ук, дитяче взуття, зустрічайте лот номер 24, і в ньому буде, точніше, вже є 24 пари. Отже, починаємо показ, кожну пару показуємо. Так будемо показувати, щоб ви трошки розуміли розміри. Тапки дуже-дуже такі. Вау. Розмір, це йдуть середні підліток. Манюнечки дуже мало. Бебіки мало. Далі, це бренд Колабура. Бай Ук. Брендовані. На ліпучки. Далі. Декілька пар буде іншого бренду. Ну, це, наприклад, у нас Мартіна, Доктор Мартінс. Такі вони можуть бути і навіть і дорослими. Це, мені здається, розмір 36 десь. Так, далі. Така краса. Також ліпучка йде. Класика. То бантики. І доросла колекція є з бантами. Ну, і дівчаточка. Далі. Бренд DPMA. Франція. Хлопчик, хлопчику. Повністю натуральне хутро всередині. Ще такі тапулі. Так, Челсі. ДПМА. Франція. Звісно ж, натуральна шкіра, дуже якісні. Так, такі чобітки. Ці ботиночки в кожному лоті в нас є. В різних кольорах. Тасмани. Зірка. Якась прямо зірка буде цих. На ліпучці. Так, такі. Дуже класні ось, дивіться, які сірі. Так, це Колабура. Так, Колабура в голубому кольорі такий. Бенетон. І остання пара. Ось такі. Дуже круті. І ось цих крихиток ви отримаєте в подаруночок. Отже, лот номер 24. В ньому 24 пари. І саме цей лот може бути вашим. Дуже кльовий. Ціна 16,5 євро за пару.